Дніпро – місто всеукраїнських рекордів. Найбільш масова карнавальна хода до Дня міста. Найбільше панно з полуниці. Наймасштабніший танцювальний флешмоб за участі людей похилого віку. Найбільший сендвіч у формі бика. Дев'ятий канал не пасе задніх та долучається до місцевого тренду із власним неофіційним, проте не менш значущим рекордом. Ми вивчили реєстр і зрозуміли, що треба робити. Треба малювати свиней. Ніхто ніколи одночасно не малював свиней у студії 9 каналу. Отже, це буде суперрекорд. Рекорд – справа відповідальна. Тож на допомогу ми покликали професіоналів – вихованців художньої студії «Сонячна». В малюванні свиней головне п'ятак. Як вмієш малювати п'ятачка, а ще два кружочки, то це вже свиня. У мене буде дві свині, і вони влюбились. А чому у нього такі зелені очі? Інопланетянин. Свин інопланетянин? Нічого собі, п'ятачок інопланетянин. Бабушка. А чому у тебе такі зелені очі? Потому что я свинка инопланетянина. Я принес на мир зомби-апокалипсис. Вона йде на роботу та зайшла в магазин купити солодощі. Вона що любить солодко? Цукерки и желуди. Мы сейчас с моим маленьким сыном, которому 1,5 года вчера исполнилось, смотрим Пеппу, это наша любимая свинка. Вот я ее нарисовал. Пеппу. Пеппу? У мене, мабуть, озерна свинка. Стоїть от калюжа, думаю, зараз стрибну. Це космічна свинка на скейті. Вона в руках держить iPhone X. А навіщо є iPhone? Для гри та дзвінків. А для чого більше, гри чи дзвінків? Для гри. Студія «Сонячна» не вперше підтримує творчі проекти нашого каналу. Через малюнок ми виражаємо свої почуття. І навіть якщо ми з душею намалювали якесь коло чи трикутничок, розфарбували його красиво, ми вже якось себе виразили. Ну, це приємно і красиво, це відволікає. Разом з тим, що ти малюєш, ти вчишся, а потім захочеться подивитися картини художників, а потім захочеться сходити до музею. Це розвиток. Розвиток. Так, від маленького п'ятачка до великого, я не знаю, Леонардо да Вінчі. У підсумку вийшло більше 25 різних свинок. Рекорд відбувся у кількості мільйон мегатон щастя. Символом наступного року оголошується свиня. Вона сьогодні перемогла в нашому голосуванні. Цілий день дзвін-дзвін дзвоники дзвінять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзвін-дзвін дзвін-дзвін-дзвінь, і луна є для нас цей різдвяний дзвін. Станіслав Пивонос, Ольга Владимирова, Олександр Височин та Георгій Марков. Новорічні новини 9 каналу.